Усім доброго ранку. Як і обіцяли ми на початку прямого ефіру, що сьогодні матимемо нагоду поспілкуватися з Ілоною Фантою, нашою землячкою, яка зараз живе в Ізраїлі і займається кулінарією. Ілоно, чи чуєте ви нас? Доброго ранку. Доброго ранку. Доброго ранку, дівчата. Так, чую прекрасно. Доброго ранку. Всі волиняни, які дивляться, і доброго ранку, студія. У мене, до речі, дуже-дуже багато друзів на Волинській філії, тому я всіх рада вітати сьогодні. Хотілося б сказати в цей сонячний день, але в Ізраїлі погода останнім часом просто страшна, тому не в сонячний. А в нас має бути сонячно, і це добре. До 2016 року ви працювали журналістом. Чому віддали перевагу кулінарії? Чи ви якось зараз журналістику і кулінарію поєднуєте? Наразі поєдную. В мене є постійна колонка на BBC News Ukraine, яку можна читати, і в якій я десь раз на місяць пишу щось цікаве про сезонні продукти. І ось нещодавно вийшла в мене колонка, яка присвячена бобовим. Угу. Клас. Ви готуєте, ведете кулінарний блог, так? Ще плюс. Плюс до того так. Всього. Плюс до того, в мене насправді, я вже навіть думаю, що це величезний сайт, тому що там майже 1000 рецептів різноманітних і інших дописів. Тому це вже такий великий проєкт. Це вже не просто блог, де я там коли-небудь інколи щось напишу. Це така вже потужна штука, я б сказала. Що цікавого ви готуєте? Чи готуєте ви традиційні наші українські страви? Борщ, наприклад. Бо для ізраїльтян, мені здається, це щось нове. Так, звісно, готую. Я ж українська дівчинка, родом взагалі з Полтави. І готую і люблю, але якщо ми говоримо про борщ, то я готую його тільки взимку, а зима в Ізраїлі дуже коротка, це кілька місяців. Проте дуже неприємно. На мій погляд, навіть неприємніше, ніж в Україні, тому що немає опалення в квартирах. Ілона, розкажіть, як ви потрапили до Ізраїлю? Знаємо, що там ви ще й навчаєтесь досі, чи, можливо, вже завершили навчання у кулінарній школі. Так, це така цікава історія. Ну, як попали в Ізраїль, взагалі завжди дуже любили цю країну. Тель-Авів – це моє найулюбленіше місто на планеті. Я його люблю більше за Париж, за Лондон, за всі інші. Люблю просто дуже-дуже. І тому, коли в нас з'явилась можливість приїхати сюди жити, ми скористалися цією можливістю. І чоловік мій тут працює, він програміст. І це дало змогу мені переключитися із журналістики на те, що я завжди любила, чим я жила, на кулінарію. І я вступила до кулінарної школи, отримала диплом повара, закінчила її з успіхом. І навіть працювала по цій новій професії в ресторанах, в різних закладах. Не дуже довго, але працювала, мені цікаво було здобути професійний такий досвід. А потім перенесли все на власну кухню. Вирішили готувати в себе вдома. В себе вдома, от як я запустила цей блог або сайт, його назва Фаніла. І як я відкрила Фанілу у 2010 році, то от, фактично з цього року харчування наше, можна сказати, значно покращилося, тому що я постійно експериментую, щось знаходжу. В мене величезна кількість, вони позаду мене, кулінарних книжок, бібліотека ціла, я б сказала. І взагалі я вивчаю, цікавлюсь. Це така шалена велика тема, яка може розвинути тебе не лише як кухаря, а як людину також, бо їжа – це величезний і дуже цікавий складовий історії людства. Як виникла у вас ідея кулінарного блогу? Завжди любила готувати, з самого дитинства. Я готую, напевно, років з 9. Ого. Це мої такі перші свідомі
спроби щось зробити. Ви б не хотіли цього їсти, зразу скажу. Але батьки були щасливі. Так, сьогодні ви готуєте страви, ось кухня від заходу до сходу. Що це за страви? Які кухні, які страви найбільше вам подобаються, найбільш вам притаманні? Що подобається смакувати, а що подобається готувати? Адже там в блозі, на сайтах величезний асортимент ваших страв. Так, дякую. Ну, взагалі, готую все. І класичні страви також, французькі, наприклад, бо класична кулінарія, класична кухня – це французька. Є в мене навіть і таке. Але основний акцент все ж таки – це кухня Близького Сходу. Це те, що я люблю, це те, що мені близько і це те, що мені смачно. Я намагаюся познайомити з цією кухнею моїх читачів, а також ввести такі цікаві близькосхідні елементи в страви звичайні, і таким чином трошки їх видозмінити і зробити такими дещо незвичними. А ось авторські рецепти. Що, можливо, ось приготували ексклюзивного, ви знайшли в себе на кухні? Якими рецептами можете похвастатись нам? Так одразу і не скажу, але я вже сказала, що в мене більше ніж 900 рецептів в блозі, і третина з них – це рецепти авторські, тобто це ті рецепти, які я розробила сама. Фактично, коли в тебе є вже відповідні навики і відповідні знання, то якби це такий природній перехід, ти починаєш придумувати, ти починаєш процес творчості, тому що коли в тебе там чогось не вистачає, то ти повторюєш, ти цікавишся, ти використовуєш рецепти інших, але пізніше ти переходиш до такої творчості кулінарної, це дуже цікаво. І тому в мене в блозі дуже багато авторських рецептів, і, до речі, для BBC більшість рецептів, які я роблю для них, вони є авторськими. Тобто це те, що я розробляю і вигадую сама. Звісно, на основі досвіду, на основі практики, на основі того, що роблять інші, але я переосмислюю і роблю це зі свого підходу, зі своєї точки зору. Творчість – це круто, особливо, коли мова йде про кулінарію, але виникає запитання, хто дегустує ось ці придумані вами рецепти і страви? Чоловік, родина, друзі, вони, жодна людина ще не постраждала. Всі здорові і задоволені. Це найголовніше. Наскільки сьогодні є облаштованою ваша кухня? Чи багато там професійної техніки? Я думаю, що в 9 років ви розпочинали з мінімум реквізиту. Як сьогодні? Це цікава штука. Насправді в мене в житті ще до цього не було нормальної облаштованої кухні. В Полтаві в мене була кухня дуже маленька, 5 квадратних метрів. Це, скажімо так, не хороми, да? І тут в мене кухня трошки більша, але вона теж не дуже облаштована. Над цим ще треба працювати. Технікою кулінарною я користуюсь лише базовою. В мене є лише блендер і міксер. Немає мультиварки, немає комбайну, немає, нічого немає. Взагалі, кухар, якщо він професійний, він мусить вміти робити все найпростішими засобами. Руками. Це головне. Якщо є руки, то все інше докладеться. У вас є така улюблена сімейна страва, якою ви, можливо, балуєте чоловіка? В мене немає прям такі сімейної улюбленої страви, але у чоловіка є такі кілька страв, на які він завжди погоджується. І коли це буває дуже рідко, тому що в мене дуже налагоджена система планування родинного, і я навіть спеціальні тренінги з цього читаю. Але якщо в мене буває таке запаморочення, я не знаю, що я буду готувати найближчим часом на найближчу вечерю, я його запитую, то я, в принципі, знаю, що він запропонує мені. Ага. А в нас зараз ранок. Ось розкажіть, що зазвичай ви там, в Ізраїлі, готуєте собі на сніданок?
на сніданок. В принципі, в цьому плані звички наші не змінились, але якщо говорити про ізраїльтян, то є така дуже смачна і класна страва під назвою шакшука. І якщо ви не дотримуєтесь посту, то ви можете її зробити прямо зараз. І якщо ви дотримуєтесь посту, то ви можете її робити пізніше. Але влітку я прям таки раджу і переконую робити шакшуку обов'язково. Це яйця запечені в такій основі, яка складається із перців та томату. Вона має назву матбуха, вона готується спеціальним таким чином. В мене є на фанілі є рецепт. І ось цю підготовлену такий густий соус зі шматочками помідорів та перців, вбиваються яйця, і вони трошечки якби там припікаються. Це дуже-дуже смачно. Вона може бути гострою, вона може бути не гострою. Але це смачно, поживно, білки, овочі, що ще треба. У мене вже розігрався апетит, не знаю, Віка, як у тебе. Думаю, що і наших глядачок і теж. І вже зараз вони думають, щоб такого на кухні смачненького приготувати. І обов'язково надихнулися вашою розмовою. Ми дякуємо вам за неї, за таку смачну, корисну та пізнавальну розмову. Дякую.